ще війна, і для тих, хто до нас доєднався ці щойно, я хочу нагадати, що ми сьогодні обговорюємо тему МВФ, шукаємо відповіді на запитання, чому ми не отримуємо гроші, що від нас вимагає МВФ, і чи готова Україна як держава виконати ці умови. Але перш ніж ми продовжимо нашу дискусію, ми хочемо показати вам реакцію наших людей, бо ми пішли до народу і спитали у людей взагалі, чи знають вони, що таке МВФ, чи знають вони, скільки ми винні, чи знають вони про реформи, які робить держава. Бо де штаб знаходиться, так? Так, я зараз пропоную послухати. А ви знаєте, що таке МВФ? Без поняття, чесно. Міжнародний валютний фонд. Це організація, яка ввергла в бідність більшу частину Африки. Де воно знаходиться? Не знаю. Хороший питання. Штаб-квартира, по-моєму, в Брюсселі. Я думаю, що десь в Європі, типу Швейцарії. Як де? В Америці. А навіщо в Україні МВФ не дає кредити? Хто нам ще не дасть кредит? Є, це звичайно, як? Він дає, щоб заробити, безумовно. Шановне керівництво наше держави мало що розуміється на економіці і загнало країну настільки далеко в борг, що невідомо, коли вона вийде з цього стану. Ці всі гроші, вони все одно йдуть кудись політикам у кишеню, до народу вони не доходять. Я вважаю, що в кредитах МВФ нічого поганого немає, але їх потрібно, як це сказати, використовувати за цільовим призначенням. То що робити нам самим треба, а не чекати допомоги від когось. А тоді, якщо дадуть, нам що, виплачувати? І внуки наші будуть виплачувати. Отже, да, друзі, це реакція людей, їхнє розуміння того, що таке МВФ, куди йдуть, зокрема, гроші, які МВФ виділяє, і що нам потрібно для цього зробити. А тепер давайте поговоримо про те, що ж такого конкретно вимагає від нас Міжнародний валютний фонд взамін на гроші, які ми вже рік не можемо отримати. Далі довідка, будь ласка. Найперше, держава не повинна втручатися у ринок газу, а люди самі мають вибирати компанію, яка їм постачатиме паливо. По-друге, має початися реальна боротьба з корупцією. Нацбанк має стати незалежним органом, Рада повинна ухвалити закон про НАБУ і перезавантажити судову систему. Найперше, має запрацювати так званий відділ кадрів, який набере на роботу нових суддів. Перші проблеми почалися майже одразу після того, як нам виділили перший транш. Зі скандалом подав у відставку глава НБУ Яків Смолій, який заявив, що, цитую, «на Нацбанк систематично здійснюється політичний тиск». Далі Конституційний суд скасував кримінальну відповідальність за брехню в деклараціях чиновників. Взимку під тиском протестів уряд увів ручне регулювання ринку газу і встановив тариф 6,99 за куб. І якщо навесні ціну на газ таки відпустили у вільне плавання, то з деклараціями чиновників ситуація складніша. Рада змогла повернути кримінальну відповідальність. Але так, що президент обіцяв накласти вето на закон. Забуксувала і реформа суду. Пане Олександре, давайте простою доступною мовою зараз для глядача пояснимо, навіщо нам співпрацювати з МВФ, Міжнародним валютним фондом, чому в них дешеві кредити, чому у них в тому числі політичні вимоги, чому нам це так важливо, чому з 94-го, здається, так? З 4-го року ми з ними співпрацюємо, хоча всі ті, хто знаходиться в опозиції, каже, МВФ це зло, як тільки приходить до влади, продовжує співпрацю з Міжнародним валютним фондом. Чому це відбувається? Ну, давайте почну з політики. Насамперед, це дійсно політична структура. Так вийшло, що в 91-му році, ще до референдуму про незалежність, я в Бангкоці декларував від імені української держави, що ми виходимо з складу місії Радянського Союзу і самостійно стаємо членом Міжнародного валютного фонду. Тобто, треба зрозуміти, ми акціонери Міжнародного валютного фонду, ми отримали нашу квоту від Радянського Союзу. Тобто, ми в боси, щоб ви зрозуміли, вони наші підлеглі. Правда, наша доля дуже маленька, головне – скрипка в руках Сполучених Штатів. Так, далі. Я на прикладі Бангкока даю, чому я поїхав і заявив. Тоді Горбачов дуже потребував грошей для збереження Радянського Союзу. Як зараз пам'ятаю, його представник Явлінський був в Бангкоці і просив 20 мільярдів доларів для збереження режиму. От я пам'ятаю мій виступ, я сказав,
гроші не давайте, ці гроші підуть на збереження радянського режиму, придушення національно-визвольних рухів, в тому числі і в Україні. Отак їм гроші не дали, політично Радянський Союз розвалився. Давайте ми до сьогодення. Це дуже конкретно. Окей. Просто ви запитали, це політично чи економічно. Насамперед, це політична організація, яка була створена після Другої світової війни, теоретично для підтримки платіжних балансів країн, які опинилися в скруті, в кризі. І це теж дуже важко зрозуміти і нашим політикам, і людям. Коли Міжнародний валютний фонд дає кредити країни, це означає, що ця країна в беді, що її уряд самостійно не здатен проводити монетарну економічну політику. І це не сигнал процвітання країни, що сюди треба інвестувати. Навпаки, це сигнал, що країна знаходиться в скруті. І, на жаль, у нас традиція 25 років, правильно, вже більше, що всі уряди перманентно просять гроші. І ми тут чемпіони. Є ще одна країна, Аргентина, яка час від часу звертається. Ну, раз на 10 років, потім криза. Потім дефолт, потім знову. А у нас це перманентно. Таких інших країн нема. І чим менше країна звертається до Міжнародного валютного фонду, тим краще. Досвід. Польща, Угорщина, так, Чехія. Так я запитав, чому? Один раз звернулися, були програми, за 2-3 роки вони їх виконали і сказали, дякуємо, грошей не потребуємо, будемо з вами співпрацювати через статистику, консультантів, але не через кредити. І оце має бути мета України. Так, а чому цей ланцюжок у нас досі продовжується? А тому, що ми не робимо реформи. Ну, беремо Клауса, да, це колишній міністр фінансів, потім прем'єр, потім президент Угорщини. Він уже через рік заявив, хлопці, ваші реформи Міжнародного валютного фонду на порядок нижче за рівнем, ніж ми можемо провести. Аналогічна ситуація була у Польщі з Бальцеровичем. Вони випереджали умови Міжнародного валютного фонду, і через 2-3 роки гроші були не потрібні. І от так і нам треба організувати. Я б, якщо б мав право радити владі, сказав би, давайте розірвемо цю програму. Ми можемо жити, наприклад, на цьому тижні 375 мільйонів доларів Національний банк викупив резерви. При цьому це чисті резерви. А кредити Міжнародного валютного фонду – це валові, їх треба віддавати. Так от, я би заявив, що давайте цю програму припинимо. Давайте розробимо експрес-програму на 2 роки, але це мають бути справжні реформи, не імітація. Так, треба боротися з корупцією, створювати, збалансувати, але діяти зовсім інакше. Зрозуміла позиція, зрозуміла логіка. Інакше це як білка в колесі. Так, у нас просто так, ми обмежені в часі, і дякуємо, що до нас доєднався Данило Гетманцев, це голова парламентського комітету з питань податкової та митної політики. Я вітаю вас. Напевно, що до вас питання таке саме... Вітаю студію, вітаю телеглядачів. Таке саме питання, як і до пані Олени. Чому у нас наша влада, міністр фінансів, представники монобіль, із місяця в місяць кажуть, що ми знаємо, у нас є свої дедлайни. В дедлайни ми не вписуємося, не встигаємо ухвалити законопроекти. Щойно пані Олена каже, що у нас 3000 поправок, і явно, що ви не встигнете до кінця цієї сесії їх ухвалити з такою кількістю. У вас же ж часу не вистачить. То ви про цю проблему якось чи кволо боретеся за реформи, чи заплющуєте очі, чи відтерміновуєте з ухваленням тих законопроектів, яких від нас чекає МВФ? Дякую. Давайте почнемо з того, а що, власне кажучи, таке МВФ. Я хочу погодитися абсолютно з колегою в студії. МВФ – це Міжнародний валютний фонд, міжнародна фінансова установа, яка надає кредити країнам, що перебувають в глибоких структурних кризах. І від нас ви ніколи не чули того, що ми вважаємо отримання кредиту від Міжнародного валютного фонду перемогою. Жодного разу. Так, це свідчення того, що ми є в кризі, це свідчення того, що цієї кризи треба виходити. Проводячи от ті реформи, про які говорить Міжнародний валютний фонд. Не вимоги до країни, аби
ми отримали гроші, а системні реформи, які необхідні самій країні, і які треба проводити незалежно від того, чи є міжнародний фонд, то чого ви чи не проводите їх? Банк, чи ми є ви ж влада, пане Данило. Проблемами. Конкретне питання, якщо ви кажете про ці реформи, що вони потрібні, от почуйте мене, то проводьте, у монобільшість. Да, дайте я завершу. Дякую. Тепер щодо реформ. Щодо тих документів, які ми повинні прийняти і, безперечно, приймемо. Я думаю, що якщо не до кінця червня, то на початку липня ми, безперечно, приймемо ці законодавчі зміни. І тут ті поправки, які дійсно є подані до законопроєктів, вони нас не спинять. Є відповідні механізми, як боротися з законодавчим спамом. І ці реформи, безперечно, нам потрібні. Чи не потрібні нам зміни до антикорупційного законодавства? Безперечно, потрібні. Але питання в тому, аби, приймаючи ці реформи, не перейти лінії, червоні лінії державного суверенітету. Яким чином визначати членів ВРП? Яким чином визначати голову Національного антикорупційного бюро? Яким чином формується ця комісія? Чи повинні там брати участь міжнародні експерти? Безперечно, повинні, і ми погоджуємося з цим. Але чи повинні тільки міжнародні експерти призначати керівника органу виконавчої влади, правоохоронного органу в нашій державі? Я з цим не погоджуюся, і, напевно, ми не зможемо прийняти таке рішення. Тому затримка у реалізації тих чи інших реформ пов'язана з досить складними, важкими перемовинами з нашими міжнародними партнерами, які викликані пане певним Данило, рівнем я правильно зрозуміла, недовіри, що зараз влада, пане Данило, будь ласка, почуйте мене. Пане Данило, я правильно вас розумію, що сьогоднішня влада не згодна з тими умовами МВФ, які до нас висуваються. Дивіться, це перемовини. Наші міжнародні партнери мають певне бачення тих чи інших інституцій в нашій державі. Це бачення сформовано внаслідок того, що до країни нашої є недовіра. Ви згадували Аргентину? На жаль, ми є країною, яка другою за Аргентиною по кількості дефолтів протягом своєї новітньої історії. І, на жаль, ми самі, не виконуючи жодної програми МВФ до кінця, сформували певну недовіру до себе і недовіру до тих людей. Пане Данило, до вас просто звертається, зокрема, пан Артур Герасимов. Реагує, не правда, тому що вам не сподобалась фраза про дефолти. Є певна недовіра. Да, а пане Артуре, що не сподобалось, що не так? Ви знаєте, от Туростас, окей, я політик, да, от сидять шановні експерти. Пане Данило, вивчайте матеріальну частину. В Україні, якщо не помиляюся, в відносинах з міжнародною фінансовою організацією не було жодного дефолту. Так, якщо ви зараз до цього ведете, ну це була 90 реструктуризація. Артур Володимирович, я дуже ви не в рівних умовах. Давайте дамо змогу відповісти, потім задасте. Дивіться, ну це можна з'ясувати проблему дефолту. Ну дайте. На жаль, у вас є дуже коротка пам'ять. Ви думаєте, що у виборців коротка пам'ять? Але я хочу нагадати вам останній дефолт, а це був фактичний дефолт, як би ви його не називали. За вашої влади пані Яресько виходила з того дефолту, до якого, на жаль, призвели ваше управління країною. І ми зараз маємо від вас у спадок варанти. Які знаєте, в чому проблема цієї влади? В тому, що ми не в рівних умовах, ми не чуємо один одного. Починаючи від того, що змінюють повідомлення після телефонних розмов зі свідомими лідерами і закінчуючи ефірами. Господи, це не та тема. Скільки можна брехати? Щоб не брехати людям, так як ви брешете. Пане Данило, у мене до вас ще дуже одне предметне конкретне питання. Цей рік у нас Україна віддає борги, пік виплат, і цей рік піковий по виплатам 600 мільйонів гривень за весь рік. У вересні ми маємо виплатити 102 мільярди гривень. Чи є у нас ці гроші, чи справимося ми зараз? Зараз те, що ми не отримали транш, це катастрофа чи ні? І як ми будемо, на що нам розраховувати у вересні? Давайте почнемо з того, що ми не отримали транш. Ми перебуваємо в перемовинах, і ми цей транш, безперечно, отримаємо. Тепер щодо того, чи можемо ми обійтися без МВФ. Безперечно, ми можемо обійтися без МВФ. Це буде зробити складніше, бо
ті гроші, які ми залучаємо на зовнішніх ринках, вони будуть коштувати дорожче, вони будуть лягати на наш державний бюджет більшим тягарем у вигляді вищих відсотків. І аби залучити ці гроші на фінансування державного боргу, а ми не повинні, як попередня влада, допустити дефолт, ми повинні відповідати по боргах. І так, дуже важлива річ, я хочу, щоб її почули люди. І так, ми ставимо перед собою мету припинити кредитування Міжнародному валютному фонді. І ми хочемо це зробити, але не так безвідповідально, як це зробила минула влада, шляхом дефолту і шляхом реструктуризації, як вони це назвали, приховавши дефолт, а шляхом виплати боргів і дійсно, як країни, які вже згадувалися, і європейські країни в тому числі, вийти з програми МВФ і продовжувати співробітництво як засновник цієї поважної міжнародної організації. Тобто у нас на вересень понад 100 мільярдів є, щоб розплатитися по боргам. Да, зараз спочатку від Артура, тому що він... Так. Дивіться, гроші залучаються шляхом розміщення євробондів на міжнародних ринках, шляхом залучення нерезидентів сюди. Якщо ви знаєте, то на цьому тижні були залучені 300 мільйонів від нерезидентів, які зайшли в наші облігації, і вони повертаються до України. Це дуже добрий знак, до речі. Тобто це постійна робота, яка проводиться Мінфіном. Да. Це процес постійний, пане, це зрозуміло, пане Даниле. Вибачте, буду вас просто перебувати, вибачте, пане Несторе. Давайте тоді по черзі, да. Тому що ми бачимо, що є... запит, так би мовити. Пане Артуре, від вас запитання, від вас буде також пане Несторе запитання. Ще раз, Данило, доброго вечора. В мене два дуже простих питання. І коротких. Перше. Пане Данило, скажіть, будь ласка, наскільки збільшився держборг України за останні півтора роки вашої влади? Пам'ятаєте цю цифру? Ну, друге давайте зразу. Друге питання. От дивіться, отут у студії, я думаю, Данило теж погодиться. Для того, щоб не було, скажімо так, потреби брати будь-які кредити, треба, щоб сильніше становилася економіка. Я правду кажу? Правду. Бачите, Данило погодився. Це важливий питання, момент. Питання давайте. Тому в мене друге питання. Чому замість того, щоб створювати і збільшувати кількість робочих місць в Україні, ви мільярди доларів сплачуєте за російську і білоруську електроенергію і вугілля? Дякую. Дивіться, ну, ви різні такі, ну, це, в принципі, не дивує, Артур Володимирович, це ваша така позиція, вигадувати різні цифри, факти, які не існують. Подивіться баланс щодо боргу, офіційну давайте статистику. Почнемо з нього. І давайте згадаємо кінець 2019 року, коли при нас вже безпрецедентно знизився державний борг, там було трошки більше 50%. Дійсно, в ковідний рік, важкий, дуже важкий ковідний рік, в якому Україна впала на 4% ВВП, до речі, менше набагато, ніж впали європейські країни і інші країни світу. Але тим не менш, рік був важкий, ми впали, ми були вимушені взяти борг і укласти програму з Міжнародним валютним фондом. І, безперечно, сума збільшилася, і ми так рахуємо, що десь на кінець року у нас буде 63% борг, державний борг. Період ковіду, період кризи, це якраз той період, коли треба брати гроші, і рекомендації багатьох фінансових установ про це говорять, що якраз необхідно збільшувати державний борг, аби потім його скоротити. Я абсолютно з вами погоджуюся з тим, що економіка повинна розвиватися. Я щасливий з того, що врешті-решт в цьому році те падіння промислового виробництва, яке було спрочинено вашими діями, врешті почалося відновлюватися. Так, дискусія просто на години. Вибачте, такого часу у нас немає. Артуре, вибачте мене, будь ласка, ні. Тут будемо ми модерувати цю дискусію. Вибачте. Так, одну хвилинку, Артуре. Ні, все. У Нестора Івановича було одне коротке запитання, у пана Гетьманцева коротка відповідь. Коротка відповідь у пана Гетьманцева. Відпускаємо далі. Є ще учасники ефіру, які просто не мали ще слова. Дякую, пане Данило. Будь ласка. Я відповім пану Артуру щодо електроенергії з Росії, Білорусі чи будь-звідки. Якщо вона дешевша, то хай вона буде, тому що людям потрібна дешевша електроенергія. Пане Несторе, питання, вибачте. А питання, пане Данило, ну, по-перше, я вас перший раз бачу таким, вибачте, розлюченим. О, ну, це вже краще.
Дякую, пане Данило. Вітаю, добрий вечір. У мене питання. У мене тут з пані Оленою була дискусія з приводу того, чи можна використовувати гроші валютного фонду, чи були тому приклади фінансової історії відносин з МВФ щодо використання частини траншей МВФ на покриття видаткових витрат державного бюджету або щодо фінансування дефіциту. Чи були такі випадки? Тому що пані Олена сказала, що можна виключно для забезпечення золотовалютних резервів. Да. І друге питання. Я правильно вас зрозумів, що нам зараз, ну, ви вважаєте, що Україні треба брати нові транші заради зменшення навантаження на обслуговування зовнішнього боргу, тобто заради того, щоб цими грошима сплачувати попередні зовнішні зобов'язання? Нестер Іванович, я думаю, що ви знаєте відповіді на перше і на друге питання, і ви знаєте, для чого, власне, нам треба програма з МВФ. Нам потрібна програма з МВФ, аби інвестори в цінні папери, ті люди, які і організації, які придбають наші цінні папери як держава, отримали сигнал про те, що ми є надійним позичальником. І наші цінні папери, відповідно, стоїли б, верніше, відсоток для нас коштували б дешевше. Тобто ми платили б менше відсоток за обслуговування цих цінних паперів. Тому це основна мета Міжнародного валютного фонду. А так, дійсно, Олена права, як правило, кошти Міжнародного валютного фонду зараховуються до золотовалютного резерву, це стабілізаційний кредит, але як виключення ковідний рік програма між Міжнародним валютним фондом передбачала те, що ми отримали ці гроші до державного бюджету, на поповнення загальної частини державного бюджету і, власне, використали на ті цілі, які передбачені були державним бюджетом. Так, зрозуміло. Дякуємо дуже. Данило Гетьманцев був разом з нами. Це народний депутат України від фракції «Слуга народу». Дякую, що долучились до нашого ефіру. Є ще учасники ефіру, які не мали слова. Наприклад, пан Тарас. Пане Тарасе, да, давайте поговоримо. Знаєте, про що сказав пан Гетьманцев. Ми йдемо до того, аби повністю відмовитись від співпраці з Міжнародним валютним фондом в контексті того, що ми б більше не брали кредити. Про це свого часу міністр фінансів говорив і навіть терміни назвав 2024 рік. Точно у нас такого не Але зараз скажу. Ситуація дуже складна. То це бажане задійснення. Ну, хто сказав, що складна? Ну давайте почнемо по фактах. Там, да, знаєте, в народі є таке прислів'я: дешева рибка, погана юшка. Там, да, то коли говорить, що щось дешеве, то значить щось погане там, да? Тому що на відміну від інших часів, коли ми співпрацювали з МВФ, коли нам в дійсності потрібні були гроші, це була криза там в 99-му році, реструктуризація пройшла, і потім у нас було економічне зростання, Кучма там цим займався. У нас в 2008 році, коли Тимошенко дали без таких драконівських умов гроші, там 10 мільярдів, а потім 3 мільярди вже Азаров добирав. У нас відрізняється ситуація 2014-2015 року. Ми віддали частину нашої державної машини в руки спекулятивного капіталу. Скажу чому там, да? Ніколи в житті там, да, Національний банк говорить, такий буде незалежний. Куди вже незалежніше? Він не кредитує, вони завищили нормативи щодо кредитування реального сектору економіки, який створює робочі місця, який працює на створенні робочих місць. І все, у нас гроші обертаються в фінансовому секторі. Жирнішують у нас спекулянти, які СМІ купують, партії і так далі. Там, да. Далі. Спекулятивний капітал заліз в Міністерство фінансів. В цю зимку випускалися євробонди. Під 7% Україна випускала. Вірменія, країна, яка тільки пройшла війну, 2-3 мільйони у неї населення приблизно, під 3% взяла. Корупція залізла сюди, яку, на жаль, ніхто не борить. А чому не борить? Я не є адвокатом пана Зеленського, але ситуація з корупцією 50 на 50. Знаєте чому? Тому що це відворожений реформатор, у мене інших слів немає. Сформували НАБУ, сформували САП, і коли починають задавати питання, кричують посольства, починають забивати, так а що у нас з корупцією? Не щіпайте НАБУ, САП, вони роблять. Так що вони роблять? Нічого не відбувається. Далі, стосовно того, ми повинні розуміти, що треба повертати суверенітет в економічну політику. Достатньо от зараз є законопроект про локалізацію виробництв. Я вважаю, я знаю, що слуги це підтримують, це дуже правильно. В державних закупівлях у нас щорічно вимивається через лобізм, в тому числі іноземців, 10 мільярдів на рік. 10 мільярдів на рік.
Тобто ви порахуйте просто гроші. Достатньо ухвалити цього законопроекту для того, щоб не потрібні ніякі гроші були. Тому що гроші будуть залишатися країни. Зараз йде шалений тиск іноземних посольств, які не хочуть цього ухвалювати. Вони завжди нам говорять, що їм вигідно. Тому давайте будемо теж об'єктивні стосовно цього. МВФ, давайте будемо щось відверті. МВФ нам потрібне було в 2014-2015 році, коли був шок, в дійсності війна, коли у нас був скорочення різке експорту. Зараз такої ситуації немає. Правильно було зазначено, Національний банк зараз викуповує валюту, тому що зросли ціни на наші експортні товари, йдуть активно в країну гроші. І тому говорити, що зараз нам потрібне МВФ, я з паном Гетманцевим не погоджуюсь по його економічних питаннях, але правильне питання задається. Що значить судова реформа, і будуть сидіти якісь незрозумілі міжнародні експерти, будуть визначати, хто є хто. Це антиконституційно, просто антиконституційно. А НАБУ, наприклад? А НАБУ у нас це активісти, які створювали цю НАБУ, а тепер ходять його, захищають. Роботи немає. Створили вже Вищий антикорупційний суд. Робіть чого? Нічого немає. Прослушку вони беруть постійно, всіх слухають, нічого справ немає. Тому в даному випадку повинен бути повернуто в першу чергу національний інтерес і розуміння того, що ми повинні керувати економіку. Дякую дуже. Маємо змогу відповісти одразу після реклами. Ми повертаємось. Коротенько. Три хвилинки. Дарить.